Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Підбиваємо інформаційні підсумки 10 квітня. Для вас працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Якісний чи ні? Перевірка газу, фідбек дії, діалог з патрульними, сила танцю, допомога хворим, презентація фільму «Людина з табуретом», краса в мініатюрі, пасхальна виставка. Російські окупаційні війська 9 квітня 13 разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Втрат серед бійців ЗСУ немає, проте у відповідь на ворожі обстріли їм вдалося знищити одного проросійського бойовика. Окупанти, обстрілюючи українські позиції, 7 разів використали заборонене мінськими домовленостями озброєння. З початку доби 10 квітня ворог обстріляв українських захисників у районі Пісків. Українські бійці продовжують надійно контролювати окупантів на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов повного припинення вогню. Повітряні сили Збройних сил України отримали черговий штурмовик Су-25. Він пройшов капітальний ремонт та часткову модернізацію. Це покращить якість виконання низки завдань. За оновлення літака відповідало Запорізьке державне підприємство. Штурмовик обладнаний засобами захисту «Адрос КУВ-2650». Вони забезпечують високоефективний захист штурмовика від керованих ракет з інфрачервоними головками, самонаведення різних типів. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не задати у вечірньому випуску програми «Час» 10 квітня. Дорожня карта до вступу в НАТО. Президент підписав указ про річну національну програму зміцнення партнерства з Альянсом. У документі конкретні кроки, які стосуються армії, поліції, прокуратури і спецслужб, в тому числі і позбавлення силовиків можливості тиску на бізнес. Петро Порошенко підкреслив, виконавши ці умови, Україна зможе претендувати на членство як в НАТО, так і в ЄС. Цей комплексний документ, це означає, що наша армія буде відповідати стандартам НАТО. І щодо озброєння, і щодо тактики оперативних напрямків, і стратегії дій, я твердо переконаний, що де-факто ми сьогодні вже стали східним фланком НАТО. Я щасливий тому, що на тренувальних центрах, на полігонах сьогодні офіцери НАТО спільно з нами працюють для збільшення обороноздатності. Приємно, що влюблені в штабі нашої Україно-Польсько-Литовської бригади сьогодні відпрацьовуються уже конкретні бойове злагодження. І те, що зроблено за останні 5 років, це дуже важливо, але цього замало. І саме тому річна програма встановлює абсолютно чіткі і конкретні завдання. Що буде з армією? Що буде з сектором оборони і безпеки? Як будуть захищені українські кордони? Яким чином буде забезпечена безпека на українських вулицях? Яким чином буде функціонувати українська поліція, Українська національна гвардія, українські спецслужби, де також будуть позбавлені будь-які тиск на бізнес, так само, як і забрані ці функції в поліції і в прокуратури. І в такий спосіб ми переходимо вже до цивілізованої європейської моделі. Хочу наголосити, що критерії, які необхідні для вступу в НАТО, на 93% співпадають з критеріями, які необхідні для вступу в Європейський Союз. І саме тому цей документ такий важливий, саме тому ми так рішуче рухаємося вперед, і саме тому я хочу подякувати вам за підтримку і з великим задоволенням підписую указ президента про річну національну програму Комісії Україна-НАТО на 2019 рік. Мої вітання і мої шанування. Російський правозахисний центр «Меморіал» визнав політичними в'язнями 24 українських моряків, захоплених прикордонниками Російської Федерації в Керченській протоці в листопаді 2018 року. Про це йдеться у заяві правозахисників. Ми згодні з експертами з міжнародного гуманітарного права в тому, що Керченський інцидент є міжнародним військовим конфліктом, а затримані українські моряки – військовополоненими, наголосили в «Меморіалі». Правозахисний центр вимагає припинення кримінального переслідування та звільнення моряків, а до цього поводитися з ними відповідно до положень 3-ї Женевської конвенції. Однак, чи дослухається влада Кремля до аргументів «Меморіалу» – невідомо.
ПАТ «Закарпатгаз» ініціювало проведення публічного аналізу якості природного газу. Відбір палива провели на газорегуляторному пункті шафтового типу на вулиці Минайській. До експертизи залучили незалежних фахівців з лабораторії державного підприємства «Івано-Франківський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації». Про результати вже знають мої колеги. Ужгородці нарікають на якість газу. Кажуть, часом паливо дивного кольору, а лічильник крутиться як скажений. Жовто-синім. Хто там винуватий? Хто винуватий? Ніхто не розуміє. Хіба ми винуваті? Дуже страшно багато згорає. Зима, зараз там не так замітно. Включаю, і там йде такі оранжеві кізовички. Це говорить те, що вони додавали, була команда, додавати до тиску повітря. Коли це бачу, я кажу, можете провірити. Я три рази викликав газ аварійку. Аби з'ясувати якість газу, в Ужгород прибули фахівці з Івано-Франківська. З допомогою спеціального обладнання здійснили відбір палива на газорегуляторному пункті шафтового типу по вулиці Минайській. Будемо зараз відкривати кран і будемо пропускати газ через прибор. Основний показник природнього газу – теплота згорання. Чим вища калорійність, тим менший обсяг використання. Аби знати результати, кажуть фахівці, достатньо кілька годин. Газ відбирали в багатьох областях, ось, зокрема, в Закарпатті. Приїхали, завтра зробимо дослідження і будемо мати результат. Чи відповідає він якості діючим нормам. А в зв'язку з чим відбирали ці проби? Були скарги жителі? Чи це якась... Скарги не було. Це акція. А згідно норм, за даними Державного стандарту України, калорійність природного газу має бути не меншою 7600 кілокалорій на метр кубічний. На березі Тиси прикордонники затримали водолаза. 17-річного правопорушника помітили біля 3-ї години ночі в річці. Він спробував втекти, тому прикордонники здійснили попереджувальні постріли в повітря. Через деякий час за 20 метрів від кордону юнака, одягненого у гітрокостюм, було затримано. Для з'ясування всіх обставин правопорушення, а також складання адмінпротоколу за частиною 1 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, затриманого доставлено до прикордонного підрозділу. Матеріал справа передано до суду. Уряд схвалив концепцію розвитку гірських територій українських Карпат. Документ спрямований на комплексне покращення соціально-економічного росту гірських територій. Для реалізації концепції Мінрегіон з іншими центральними органами виконавчої влади повинні в шестимісячний термін розробити план заходів, які дадуть можливість вирівняти диспропорції в регіональному розвитку шляхом реалізації спільних проєктів, спрямованих на розв'язання проблем розвитку Карпат, підвищити конкурентоспроможність гірських територій шляхом започаткування нових виробництв, збільшення кількості робочих місць, підвищення рівня зайнятості населення тощо. У Мукачеві патрульні поліцейські поспілкувалися з громадськістю. Черговий фідбек провели в центрі міста. Поліцейські розповіли про свою роботу, відповіли на питання громадян та проконсультували з приводу набору до лав поліції. Відвідали захід правоохоронці та громадські активісти з Донецької та Луганської областей. А ще мій колега Євгеній Пасічник. Поспілкуватися із громадянами, відповісти на існуючі питання, проконсультуватися з приводу роботи у поліції. Закарпатські патрульні влаштували черговий фідбек у центрі міста. Це наш вже черговий фідбек з патрульною поліцією, тобто традиційний захід. Виходимо на центральні площі міст, спілкуємося з громадянами, розповідаємо про основні повноваження патрульних поліцейських. Якщо у людей є відповіді, є питання, то ми надаємо відповідь на відповіді. І також розповідаємо про набір до патрульної поліції. Цього разу на зустрічі були присутні і правоохоронці та громадські активісти із Донецької та Луганської областей. Приїхали на Закарпаття для обміну досвідом. Для мене, як представника громадськості, це є дуже важливим і таким значним досвідом. Бо є проекти, які ми вже реалізовували, є проекти, які реалізовують наші колеги. І тому цей досвід, який ми тут отримали, ми зможемо реалізувати і в нашому місті. Люди, які підходили до поліцейських, запитували, як правильно діяти у тих чи інших ситуаціях. Цікавились, як проходить робочий день тих, хто забезпечує та слідкує за дотриманням правопорядку, та висловлювали слова подяки за роботу. Дивлюся добре, бо я сподіваюся, що все буде краще. І мені здається, що вже стає краще. До патрульної – ні. Все добре. Вони поважні, ввічливі і все. Немає ніяких питань до них. Визиваю, прийдуть їх колись, знаєте, а так, не знаю.
бо я з тим не мала справи, знаєте, з поліцією ще поки. Правоохоронці кажуть, вони завжди відкриті до спілкування із громадськістю, а такі зустрічі і надалі будуть традиційними. Станом на 1 квітня на Закарпатті зареєстровано майже втричі більше пожеж, ніж за аналогічний період торік. Одна надзвичайна ситуація природного характеру місцевого рівня – 924 пожежі та 126 надзвичайних подій. Саме таку кількість зареєстрували закарпатські рятувальники. Цю статистику проаналізували на підсумковій нараді підрозділів оперативно-рятувальної служби Закарпатської області за перший квартал 2019 року. Як зазначають рятувальники, збільшенню кількості пожеж сприяло масове спалювання сухої рослинності громадянами. Із 984 пожеж 670 виникло в екосистемах області. Нове обладнання на Закарпатті дозволило виявити майже 8 тисяч випадків діабету на ранніх стадіях. Це означає, що ці люди зможуть уникнути важких ускладнень недуги. У 2018 році для закладів охорони здоров'я Закарпаття придбали 200 глюкометрів в рамках реалізації в області спільного проєкту Світового банку та Міністерства охорони здоров'я України «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Вони доступні в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини, де працюють сімейні лікарі, терапевти і педіатри. Тести для визначення рівня глюкози в крові входять до гарантованого державою пакету послуг первинної допомоги і є абсолютно безоплатними для пацієнтів. Щорічний профілактичний огляд і відповідний тест є обов'язковим для людей 45 років і старших. Також, незалежно від віку, профілактичний огляд мають щороку проходити всі при факторах ризику. В Україні живе понад мільйон людей з цукровим діабетом. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, захворюваність на цю хворобу у світі постійно зростає. За прогнозом Міжнародної федерації діабету, до 2030 року хворих буде 552 мільйони. 11 квітня у світі відзначають День боротьби з хворобою Паркінсона. Це неврологічне захворювання, яке притаманне літнім людям. У хворих проявляється тремор, можливі проблеми вимови. Скільки закарпатців наразі мають цю недугу та як незвично з нею можна боротися, знають наші журналісти. Вальс, ча-ча-ча, танці не тільки для розваги, але й для здоров'я. Це добре знають хворі з діагнозом Паркінсона. Таких на Закарпатті близько 7 сотень. Ось пан Юрій хворіє вже 14 років. Стараюся справлятися неважко з кожним роком та інше. Звичайно, танець, він там, по-перше, розвиває і рухи ці фізичні, то все потрібно. Ну, це дуже тяжко, мені здається. Але чоловік завжди може розраховувати на допомогу дружини, як вдома, так і на вулиці. Є такі моменти, що він не може рухатися, не може ходити, тоді треба йому все зробити, ну, покормити, пити дати. На вулиці, якщо ми йдемо кудись теж, я з ним, тому що він сам не може. Хвороба Паркінсона – неврологічне захворювання. Чим більше людина рухається, тим краще. І саме танці – один з методів покращити якість життя таких людей. Раз, два, три, раз, два, три. І можливо зрозуміти, що в автобус ці люди заходять дуже повільно з тремором, да, можливо, є якась там слинотеча, але це не є. Це не означає, що пацієнт якийсь заразний або ще щось. Просто пацієнт живе. І я, ну і наша задача, і ми дуже хочемо, щоб всі бачили і розуміли, що ця проблема є. Більш повільні рухи, щоб це не було якихось різких рухів, тому що ну це важко. Щоб не було різких і швидких рухів. Тому ми вибираємо такий повільний вальс, який має хороший ритм і ну такий досить повільний. А щоб люди рухалися у потрібному ритмі та робили правильні па, в Ужгороді фахівці вже півроку щотижня колективно танцюють. Адже за кордоном роками застосовують різноманітні методики лікування, які поки що у нас недоступні. Крім того, в області ще багато пацієнтів, які не звертаються по медичну допомогу. Вони навіть не діагностовані. Хірургія, яка є все-таки у Києві, але є недоступною по коштах, оскільки немає державного фінансування і що могло би допомогти. Але якщо ми будемо все-таки створювати той реєстр пацієнтів, займатися ними і будемо піднімати питання необхідності цього лікування, то думаю, що рано чи пізно ми маємо отримати наші позитивні результати. Хвороба Паркінсона притаманна більше людям похилого віку, тому їм першочергово не варто сидіти на місці, а обов'язково багато рухатись. І раз, два, три, чотири.
Закарпатці збирають кошти для 16-річного школяра, у якого після інсульту паралізувало кінцівки. 13 березня Василю Тупиці з Олешника стало погано, а наступного дня він вже потрапив до реанімації у судорожному стані. Впав у кому до 20 березня і лише 25-28 березня прийшов у свідомість і зміг впізнати оточуючих. І хоча лікарі кажуть, що поки у хлопця спостерігають позитивні зрушення, Василю потрібна постійна медикаментозна і фізіотерапевтична підтримка. Коли хлопець почув, що років 10 йому заборонені будь-які важкі фізичні навантаження, просто розплакався, родина юнака необхідних коштів не має і закликає всіх небайдужих підтримати матеріальне одужання Василя на нашому сайті. Ви можете знайти реквізити, за якими можете допомогти хлопцеві одужати. Вчора у Верховній Раді розглядали поправки до законопроекту про забезпечення функціонування української мови як державної. Загалом на сьогодні розглянуто 73% поправок. Як повідомлялося, Верховна Рада 28 лютого розпочала розгляд у другому читанні законопроекту про мову, до якого було подано понад 2000 поправок. У першому читанні Рада ухвалила документ 4 жовтня 2018 року. Документом пропонується, зокрема, створити Національну комісію зі стандартів державної мови та запровадити посаду уповноваженого і захисту державної мови. З 15 квітня плата за вхід до Мукачівського історичного музею зросте на 10 гривень і становитиме 50 гривень. Відповідне рішення було підтримано на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Мета – залучення додаткових коштів, спрямованих на покращення матеріально-технічної бази, оновлення фондів Мукачівського історичного музею та культурного обслуговування відвідувачів. Зазначимо, що згідно з новим переліком вартості платних послуг, окрім здорожчання вартості вхідних квитків для дорослих відвідувачів, відвідувачів категорії «Діти» та пільгової категорії, студенти і пенсіонери, на 200 гривень зросли послуги вінчання у приміщенні екуменічної церкви та надання приміщення лицарської зали для проведення урочистих та культурних заходів. На 400 гривень збільшено послугу укладання шлюбу, бастіон та 500 – послугу шлюб за добу. Людина з табуретом. Документальну стрічку презентували цими вихідними в арт-центрі галереї «Лько» в Ужгороді. Привезла кіно закарпатцям для перегляду продюсерка Катерина Мізіна, яка була знайома особисто з автором та головним героєм Леонідом Кантером. Не оминули культурну подію і мої колеги. Документальну стрічку «Людина з табуретом» презентували цими вихідними в арт-центрі галереї «Ілько» в Ужгороді. Це пригодницько-біографічна стрічка про життя режисера, мандрівника і творця фантастичних проєктів Леоніда Кантера. Щоб бути щасливим, бути там, де ти не маєш, стоїть там, де не маєш. Сотня закарпатців відвідала показ фільму. Враження від перегляду неоднозначні. Фільм дуже непростий і, напевно, про свободу, про людську долю. Ім'я Леоніда Кантера я вже знав і те, що з ним трапилося теж, але фільм дуже цікавий. Всім дуже раджу піти подивитися. Фільм ставить дуже багато запитань. Вражень насправді багато. Розумію, що кордони для людини – це лише на карті. Якщо людина хоче подорожувати, вона буде подорожувати. І мені сподобався дуже вислів. Виходить, тримаємося ми на вислові. Добре там, де нас немає, але тут кажуть, що добре там, де ми є. Презентувала стрічку закарпатцям продюсерка фільму Катерина Мізіна, яка була знайома особисто з автором та головним героєм. Правила полягали в тому, щоб віднести 4 табуретки на береги 4 океанів. Віднести будь-якими шляхами, якими доведеться, будь-яким транспортом, майже без грошей. Брали свій креатив, брали з собою українські пісні, українську культуру, несли її в світ, показували вуличні вистави на вулицях, тобто вони всі були дуже творчі, і знімали про все це документальні фільми. Історію життя Леоніда Кантера, тому що воно набагато більше, ніж тільки лише цей мандрівний проект. І він, цей фільм з'явився вже після смерті Леоніда. Ідея показу фільму та власне її втілення Віктора Стинича, закарпатського блогера та мандрівника. Треба пишатися своїм, гордитися своїм, так, і робити своє. Тут нема кращого шляху для нас всіх. Почув про саму ідею, скажімо так, Кантора
про те, щоб доставити 4 табурети до різних берегів океанів ще декілька років тому, я не знаю, там 2 роки тому. І вона мені сподобалася. У всіх є такі ідеї, да, відвідати всі океани, там чи всі материки, континенти і так далі. Значить, складні теми, бо фільм такий, ну він специфічний. Принаймні так може здаватися, звучати, так, ніби про мандри, про це історія українського режисера, документальний, тобто щось, ну, якась була недовіра, знову ж таки, ось ця від кінотеатрів, чи буде це цікаво глядачу. Тому от ми, як виробники, ми робимо надзусилля для того, щоб довести в рекламі якісь, і напряму рекламуємо свої фільми глядачам, щоб кінотеатри побачили, що є запит від глядача. І ми дуже часто от сюди, в Ужгород, ми приїхали на запрошення глядачів. Спочатку 2019 року документальну стрічку «Людина з табуретом» побачили вже у майже 20 кінотеатрах України під час прем'єрного туру. Фестиваль «Казок» у Мукачівській ЗОШ номер 16 стартував. Один раз на рік учні закладу вчать багато тексту, підбирають костюми та ретельно готуються до виступу минулоріч. Учні 4-го В-класу ставили дюймовочку, а от цього разу обрали бременських музикантів. Оцінити юні таланти мали змогу й наші журналісти. Бачиш, як я від турботи змалюю. Дай ти спокій мені. Дуже цікава була в нас робота над казкою, тому що спочатку ми з дітками читали сценарій, потім вони самостійно обирали собі ролі, кому що подобається, тому що не можеш заставити грати дитину ту роль, яка їй не до душі. І ось вони, те, що їм більше імпонувало, на мій погляд, я деколи дивувалася, чому дитина обирала одну або іншу роль, але врешті-решт потім згодилася, справді вони себе краще відчувають, ніж ми. Кожен з юних акторів навідмінно відіграв свою роль. Діти співали, танцювали та декламували. Ролями, які ж самі собі її обрали, дітлахи повністю задоволені. Дуже сподобалось грати злу роль, тому що її дуже цікаво грати. Я перший раз пробувала себе у злій ролі. Мені сподобалося те, що все було організовано і красиво. Всі діти були прекрасні. Наше щастя жити на просторі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Для того, аби представити цю казку публіці, дітям разом з вчителями довелося потрудитися. Близько 2 місяців учні репетирували в групах у школі та самостійно вдома. Серед важливих підготувань – це вивчення тексту. Як виявилося, майже в кожного з них є свій секрет запам'ятовування. Спочатку читаю 5 разів, а потім закриваю книжку і переказую. Для початку я читаю по один рядок багато раз і потім вивчаю один рядок і так по рядкам вивчаю. Серед присутніх на святі більшість батьки учнів. Для них такі виступи не менш хвилюючі, адже з кожним роком діти грають дедалі професійніше, а це не може не захоплювати. З кожним роком поспіль видно, що вони чим далі стають більші, вони свої таланти більше проявляють. І вже цього року бачимо, що вони набагато доросліші. І вони кожен, що мені сподобалося в цій казці, що вони кожен залишається сам з собою. Дуже гарна казочка, дуже сподобалося. Дітки всі артистичні, всі старалися. Ну, ми отримали дуже велике задоволення від їхньої гри. Мені дуже сподобалася казка, мені сподобалося, як всі грали. Дуже мені сподобалася принцеса, як вона грала, теж дуже-дуже багато. Так. Твори добро на всій землі, твори добро на радість іншим. Наближається одне з найголовніших християнських свят – Воскресіння Христове. І з цієї нагоди в Мукачеві вирішили організувати виставку «Ярмарок виробів на пасхальну тематику». Більше про експозицію у наступному сюжеті. Закарпатські майстрині приємно дивують. Ще зовсім нещодавно тішили мукачівців новорічним хендмейдом, а вже нині організували великодню експозицію. Писанки виконані у найрізноманітніших техніках – пасхальні зайці, вишивані рушники, м'які іграшки, розписані пляшечки та інші вироби оформили в невеличку виставку, якою кожен охочий може помилуватися, а також дізнатися про нові цікаві методи писанкарства.
виставки представлені біля 30 майстринь міста, Мукачівського району, навіть з Ужгорода майстриня представила свої роботи. Це хендмейд вироби різних напрямків, різних технік. Майстрині, які займаються цим, хтось для душі, хтось, може, ще з якоюсь цілею, але тут ми їх зібрали для того, щоб могли подивитися і містяни наші, і гості міста зайти подивитися. Звичайно ж, найбільший інтерес до писанок. Здається, їх тут безліч, виконані не лише стандартними методами розмальовування. Ось, наприклад, цю писанку. Ну, я люблю просто вишивати і вирішила поєднати пасхальну тематику за допомогою писанці. Наскільки знаю, техніка кінзаші за допомогою лент. Ви їх складаєте і робите вже візерунок, який ви хочете показати на певній писанці. Який колір, який візерунок, це все складається за допомогою ленточок. Виготовляються такі невеличкі заколочки, які тримають писанку. Ну, а далі вже все залежить від фантазії і терпіння. Останні роки дедалі більшої популярності набуває органічна косметика, і це один з найуніверсальніших подарунків. Перед Великоднем, як зазначають майстрині, попит на таку продукцію також зростає, а тому і її вирішили долучити до виставки. Взагалі в зимовий період і весна – це більше, коли беруть косметику, так і на подарунки. Для себе. Це починалось просто з декоративного мила для подарунків. Так дуже захоплював цей процес. Тоді я спробувала варити мило сама і також виготовити якісь прості крема для себе. Дуже сподобався процес. Почала дарувати знайомим і так. Виставка діятиме до кінця квітня, а тому час поринути у святкову великодню атмосферу ще є. Це було останнє повідомлення на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Що робити зі сміттям? Проблема гірських сіл. Вбивство на АЗС – судове засідання. Насамкінець нагадую, на нашому офіційному сайті ви завжди можете знайти більше новин. Долучайтесь до нас і в соцмережі Facebook. Я ж з вами прощаюся. На все добре.